Тебе є в своїй кімнаті власний санвузол? Новобудова – це як нова машина. От ти купляєш нову машину, виїжджаєш з салону і там одразу мінус 10% вона. Ніколи, друзі, ніколи не вірте у фразу, що кондофік коли-небудь понизяться. Ще не віриться до кінця. У тих, у кого N-Max, тільки на електроенергію в квартирі ви будете сплачувати дуже дорого. В сучасних будинках відчуття такого, що це зроблено швидко і немає такого відчуття затишку. Нарешті я вдома. Люди звернулися до мене і спитали: Аню, що нам краще купити? Квартиру за 350 тисяч чи таунхом за 390? І я їм сказала, а давайте разом порівняємо. І я вам покажу конкретно на прикладі переваги і недоліки між таунхомом і квартирою. До речі, дуже розповсюджена помилка, зокрема і ріелторів. Таунхом і таунхаус – це дві різні речі. А для того, щоб не робити помилки, нагадую, мене звати Анна Федорінова, ріелторка-підприємиця, яка вже 10 років проживає в Калгарі. Я знаю відповідь на будь-яке запитання по нерухомості. Тож підписуйтесь серденько, а тепер детальніше. Друзі, швиденько. Таунхом має 2 поверхи. У вас на першому поверсі буде постійний Еверест, я його називаю, сходи наверх. У вас основний поверх буде наверху, на нижньому буде завжди гараж, без бейсменту. Таунхаус, де ви маєте 3 класичні поверхи, бейсмент, мейнфлор і спальні наверху. Вбудований чи відокремлений гараж, то вже немає різниці, але 3 поверхи таунхаус, 2 поверхи таунхом. Та-дам! Цей день, вона сяє, квітне, і хай весь світ почекає. Вітаю, щиро вітаю. Давайте пройдемо сюди. Тримайте. Ви з караваєм, так красиво. Дай тебе не також. каравай, але хліб. По українському звичаю хліб, сіль і священна вода. О, вау! Так. Ну, це підхід, це підхід. Як тоді по традиції, я вам передала ключі, давайте, як ви заходите. Я би сьогодні хотіла познайомити вас з дуже крутою родиною. Олег, Оксана і маленький Сашко. Ну, не такий вже маленький, my bad. І, власне, ця прекрасна українська родина отримує сьогодні ключі від своєї першої нерухомості у Канаді. Ну і головне питання для всіх у цій ситуації – як воно відчуття сьогодні? Знаєте, дуже важко щось зараз сказати, тому що ще не віриться до кінця, плюс фултайм робота, там навчання, імміграція, і тут ще бум, прилітає моргач, і постійно багато питань потрібно вирішувати. Я думаю, що ми до кінця ще не усвідомили, і потрібен час, щоб ми тут все прибрали, трошечки хочемо освіжити, переїхати сюди, закликати друзів, тобто зробити новосілля, і десь тоді ми вже, напевно, відчуємо радість цього, що ми вже вдома, що це наш дім. Що я можу нарешті сказати, нарешті я вдома. Нарешті я вдома. Так. Да. Насправді ми дивилися з вами квартири, а врешті обрали інший тип нерухомості – таунхом. От розкажіть про свій шлях, плюси і мінуси квартири, які ви дивилися, які вам все ж таки реально подобались, і чому ви все ж таки маєте тепер цей варіант? Цікаве дуже питання. То так часто буває, що починаєш з чогось меншого і обираєш щось більше. І так і в цьому випадку сталося. Тобто ми насправді десь почали шукати квартиру спочатку, так як ти сказала, Аня, десь рік тому. І ми передивилися з десяток варіантів, може більше. І ми для себе визначили, що нам достатньо буде квартира з 2 спальнями. Щоб кожній... в цьому районі? Так, саме от Волден, Легасі, ось цей район. І ми собі, звичайно, що визначили по бюджету, що це там має бути до 350 тисяч. Ми не хотіли старої квартири, тобто до 7 років, ну, максимум 5. І на наше здивування, те, що ми бачили, те, що нам подобалось, воно було дорожче. Плюс ми познайомились ближче з таким платежем, як кондофі. Тобто, нас, м'яко кажучи, трошки шокувало, тому що, знову ж таки, на ті квартири, які ми дивились, кондофі там майже $400-500. Але ж там в квартирах включені майже всі комунальні послуги. Тобто, в принципі, якщо прибрати комунальні послуги, воно виходить плюс-мінус так само, як і на таунхомі. І на таунхомі у вас на цьому конкретно варіанті комуналка буде виходити, скоріш за все, майже так само, як і на квартирі. Тому що, друзі, хочу підкреслити,
підкреслити, що в квартирах забирають комуналку середньостатистично. Тут в таких варіантах таунхауси і таунхоми ви можете самі контролювати споживання води своєї, споживання електроенергії, тому те саме приблизно і вийде, але за більшу площу. Так, я погоджуюся, і ми тут детально рахували. Тобто, якщо взяти квартиру, наприклад, беремо там 350 тисяч, тобто в середньому, якщо от зараз по тих параметрах, по яких дають моргач, це десь там 1500 в місяць моргач, плюс кондофі 500, це є 2. Беремо далі, ти правильно сказала, комуналка вся включена, але електроенергію треба заплатити, це десь 100, інтернет і страхівка. І в результаті ми маємо скільки? Я десь пам'ятаю, що суму таку запам'ятав собі 2400, 2500. Це за квартиру. За квартиру. А тепер дивимося за квартиру за 350 тисяч. Так. Тепер дивимося, чому ми і не пішли далі з квартирою, тому що ми зрозуміли, що моргач 1500 звучить класно. Але коли ти починаєш рахувати всі інші витрати, ти розумієш, що дуже великий платіж виходить. На тому етапі ми прийняли рішення, подивимося тоді новобудови. Тому що є досвід з України, ми брали в кредит, тобто в Україні як? Ти береш на стадії, там, наприклад, фундаменту, купляєш, поки будинок здається, він вже росте в ціні, потім знову росте, тобто це і вигідна інвестиція. Ну і по тій логіці ми подумали, що тут так само, так? Відповідно, ми побігли зразу до нових забудовників, яких ми знали тут, і були здивовані, що квартири нові, вони ще дорожчі. Тобто та, що 350, вона там 380. Ні, навіть це були... базова модель. Так, там і 400, і... 420, скоріш за все, буде нормального стану з паркомісцем, там, зі сториджем, бо ти вже, як купуєш нове, ти хочеш full package, повний пакет. А вони пропонують завжди базову модель. Тому дійсно нова квартира двокімнатна, вона буде десь від 420. Плюс GST. Так. Плюс GST. Ми про то GST тоді навіть не думали, бо ми пішли далі цікавитись за кондофі, і тут теж ми були здивовані, бо кондофі таке саме. Тобто там в районі $400-500. За квартиру 2025 року. Нову квартиру. Да. І ми питаємося забудовника, чому у вас такі високі кондофі. Пояснили тим, що немає резервного фонду, тобто створюється резервний фонд. Плюс на початку компанія-забудовник, вона управляє тими кондо, а потім вони передають вже управляючій компанії, і вже тоді вони сказали, можливо, це кондо знизиться. Але як показує практика, воно, Ніколи, друзі, ніколи не вірте у фразу, що кондофі коли-небудь понизяться. Тож ми піднялися на основний поверх цієї нерухомості, і я хочу сказати про найбільшу перевагу між квартирою і таунхомом врешті. Це те, що у вас завжди буде сквозне планування. Тобто у вас буде завжди 2 вікна. Конкретно в цій нерухомості ця частина, вітальня, вона має вікно, яке виходить на південь, тобто вона супер тепле і супер світла завжди зона. А також у вас буде великих розмірів вікно на кухні. Тобто, коли ви маєте планування квартири, у вас врешті буде вікно тільки в якийсь один бік. Це сквозне планування, вона повністю має ваш поверх і має не те, що конкретно в цій нерухомості, не те, що навіть 2 точки заходу денного сонця, а оскільки це кутовий юніт, тут буде ще додатково 5-6 вікон по боках, просто за рахунок того, що цей юніт вважається кутовим. До речі, дуже багато українців помиляються, коли кажуть, що кутовий юніт – це погано. Це, скоріш за все, міф ментальний, який ми привезли ще з України. Тут кутові юніти дуже цінуються, вони є завжди дорожчими у ціні, тому що у вас немає по кутах сусідів, і в реал-естейті ми називаємо це unobstructed view, тобто вид, який з жодного кутка нічим не закритий, і ніколи тут не буде жодної забудови. Тобто цей кутовий юніт, якщо ви подивитесь зовні, він буде мати реально прикольні види, додаткові вікна, і вікна насправді набагато ліпші по ізоляції, по теплоізоляції, ніж іноді ось ця ізоляція, яка є зовнішньою. Тобто не переживайте за холодність, надуману в нерухомості, тому що це є міф. Насправді кутові юніти цінуються і вікна тим паче, тому що дають дуже багато денного світла. Ну і від того, що у вас є планування сквозне, у вас, скоріш за все, у таунхомах буде набагато більша кухня. Тільки квартири
вище по скверфітам, ніж 1000, можуть мати дійсно такого гатунку кухні. Тобто кухня буде мати більше сториджу, вона буде мати більше шухлядок, вона буде мати дійсно нереально великих розмірів цей Kitchen Island островок, який буде вміщувати і барну стійку, і робочу зону з цієї сторони, і буде дуже просторою тут для будь-якої хазяйки. І знову ж таки хочу підкреслити з таким вікном, бо, як я наголосила, воно є сквозним, і навіть за рахунок кутового юніту тут з всіх точок є вікна. Далі перевага номер 3. Ми знаходимося в таунхомі, який має на верхньому поверсі 2 окремі спальні, кожна з яких має свій санвузол. Але на відміну від квартири, таунхом може запропонувати ще половинку санвузлу на основному поверсі. До речі, хотіла би сказати, зараз тут вимкнене світло, і за рахунок 2 віконечок, які є, до речі, одне з яких бокове, тому що це кутовий юніт, ми маємо тут дуже багато світла денного. І у мене дуже часто питають люди, нащо в шафах і в санвузлах вікна. Друзі, це щоб ви економили світло, тому що в Альберті сонечко встає рано, сідає пізно, і ви, в принципі, в санвузлах і в шафах, де є вікна, можете там взагалі не включати світло ніколи. А ці кімнати, вони дійсно завжди потребують світла. У квартирах ви майже ніколи не зустрінете French Door холодильник. French Door ми називаємо це ті, які мають ось такі подвійні дверцята. Вони можуть мати інше планування у вигляді ще додаткового ящичку внизу, але це ми називаємо комерційне призначення таких холодильників, де внизу немає цього ящичку, воно є морозильна камера повністю тут, а холодильна камера повністю тут. До речі, з практичної точки зору ці холодильники є найкращими. І взагалі між Samsung, LG і Whirlpool. До речі, дуже багато людей не знають про це, і ми вчора проходили фінальний прохід з людьми, які сьогодні отримують ключі, і я їм показала одну фішку, про яку вони не знали і не дізналися б, якщо б я не сказала про це. Тут є опція айсмейкеру. У вас може бути до вашого віскі лід завжди готовий. Ви можете обрати собі опцію Crushed, Cube або водички. Це дуже класно і практично, сама знаю, тому що дітки можуть взяти стаканчик і завжди налити собі води. Причому ця вода, тут же за холодильником є Water Connection, і ця вода, друзі, фільтрується. Вам не потрібно встановлювати додаткові фільтри, осмосис-системи під вашу раковину за $300, долбити дірку у кварці. Ви можете просто скористатися таким холодильником, де, в цій моделі це буде внизу, ось тут буде циліндр з фільтром. Ви отакий собі замовляєте і пачку одразу. І тут ви міняєте собі фільтр, але у холодильниках, де моделі є з нижньою шухлядкою, завжди ось ці циліндри будуть тут. Натискаєте кнопочку, цей циліндр висувається, і замовляєте собі упаковку на Амазоні і фільтруєте воду для всієї родини. Класно, без пластику. І якщо треба поміняти фільтр, холодильничок вам покаже. Я хочу сказати, що квартири, скоріш за все, будуть мати дешеві пенальні холодильники, де буде одна дверчина для відкриття. Це буде French Doors, підвищеної якості холодильник, і це ще комерційного призначення, тому що, як я сказала, морозильна зона ліворуч і холодильна праворуч. Просто я хочу сказати, що так само це правило, яке існує в ріл-естейті. Від забудовника нічого дешевого не очікуйте. У нього може бути гарний сервіс, гарна якість, можливо, якщо ще треба пошукати. Так, я тут ще хотів би додати, бо якраз оце ми від тебе, Аня, почули, і дякую за цю таку думку. Вона якби так трошечки для мене особисто прояснила, що новобудова – це як нова машина. От ти купляєш нову машину, виїжджаєш з салону і там одразу мінус 10% вона. Зразу, ти тільки виїхав з салону. Ще там поїздив рік-два і вона ще там на якусь упала. Так само тут з новобудовами. Тобто ти купив там і одразу ціна вже на ринку буде
нижче. Ну, ми беремо при умові, що ринок не рухається, стабільний. Та? Звичайно, бо ринок, якщо росте, тоді і там, або якщо він падає, ми беремо з умовах, що ринок він якби є стабільний. Але якщо ринок росте, вторічка ваша зросте вдвічі більше, ніж новобудова. Ось в чому суть. І причому це новобудова стосується і кондо, квартир, таунхоумів, і будинків. А з будинками ще гірше, тому що з будинками ви купуєте дорожче, більший GST. Добре, коли він там повертається, цей податок. Коли не повертається, він у вартість нерухомості не входить. І там нічого немає. Там же ж немає ані парканів, ані гаражів, ані територій, ні деків, ні трави, нічого. І все це дуже дорого робити. Тобто в кондо ви хоча б принаймні не вкладаєте ці гроші, а в новий будинок вкладаєте, і ви вклали там 120, а воно в реал-естейті нараховує тільки 60. Тому висновок ваш. Новобудова чи не новобудова? Ні, ну однозначно, що на нашу суб'єктивну думку, тому що ми в Канаді відносно недавно, 3 роки всього, але вторинний ринок, на нашу думку, є вигідніше купляти. Але ще вигідніше є той варіант, який ми обрали, і я поясню, чому ми до нього прийшли. Тому що, якщо порахувати всі платежі, вони виходять практично на ту саму суму. Тобто ми тут маємо, ми придбали цей таунхаус за 392 тисячі, тобто це десь $1700 в місяць моргадж, плюс тут нижче кондо-фі, тобто 260, плюс такс 240. Електроенергія і всі комунальні, ну не знаю, там в районі, думаю, $200-300 ми б мали вписатися. І плюс інтернет, страхівка, тобто ми десь будемо в районі 2500-2600. Тобто різниця буквально там $100. Десь якщо заощадливо використовувати електроенергію і всі там. Ну, електроенергію можна і в квартирі, я більше, напевно, про воду, про тепло. Ні. В електроенергії в квартирі дуже цікаво працює, особливо ті, хто підписан на NMAX. Там дуже високі адміністративні платежі, тому у тих, у кого NMAX тільки на електроенергію в квартирі, ви будете сплачувати дуже дорого. NMAX класно працює, коли вся комуналка під ключ. Тоді закумульовані адміністративні платежі по всіх 3 фронтах – вода, газ і електроенергія. І це зручно, тому що один платіж, ціна виходить за всю комуналку така сама і зручний, доступний 24 години на добу сервіс. Але якщо ви живете в квартирі і користуєтесь тільки NMAX на електроенергію, NMAX не буде працювати. Ну, щодо NMAX, у вас зараз NMAX, до речі, де ви рентуєте? Так. Щодо NMAX, це так само порада для всіх, у кого є NMAX. Якщо NMAX, скажімо, на дружині, то тоді вона заходить на свій аккаунт з оренди NMAX і відправляє реферал-лінк на свого чоловіка. Тобто реферальне посилання на свого чоловіка. Чоловік тепер реєструє новий аккаунт на NMAX на новій нерухомості, у вас буде $50 знижка на вашій оренді, а у вас буде $50 знижка на вашій новій нерухомості. Тобто $100 до вашого бюджету ви собі самі зекономите. Якщо немає NMAX, то я завжди даю свій реферальний лінк, щоб хоча б ви мали там $50. Але якщо є у вас ваш аккаунт з оренди, то ви можете закумулювати $100. Просто для вашої інформації. Цікаво. Стільки корисних порад. Друзі, підписуйтесь. Зекономлені гроші, зароблені гроші. Да, підписуйтесь, бо тих порад просто безліч. Щодо наступної переваги. Особисто я вважаю дійсно, що це перевага, тому що знаю канадський ритм життя, де у вас спальні відокремлені від основного поверху наверху. Класичний стиль життя передбачає, що на основному поверсі ви проводите більшість часу, але наверх ідете до своїх спалень. Це про приватність, це про зручність. Тому що коли ви в квартирах, скажімо, у вас буде спальні знаходитися дуже поруч з кухнею. Тобто, коли ви, скажімо, там смажите, готуєте, у вас за стінкою буквально є спальня, за стінкою кухні, то тут такого не буде, тут буде вас розділяти 2 повноцінні поверхи. Я би додала це у однозначну перевагу. Як я позначила раніше, тут буде 2 великі кімнати, ми зараз знаходимось у мастер-бедрумі. Це хазяйська кімната. Вона, в принципі, має віконце, вона, в принципі,
принципі має 2 шафи, це те, що може бути також у квартирах. Тобто тут відносно переваги немає. Конкретно в цьому юніті я би зазначила, що тут дуже класна шафа за рахунок кутового юніту, що вона має додаткові вікна. Ну і, звичайно, просто гарний краєвид. Але це, в принципі, все може мати і квартира. Але єдине, чого не буде мати квартира, це коли у вас у кожній спальні дійсно свій санвузол. У квартирах подібного планування це, скоріш за все, буде одна мастер-бедрум зі своїм санвузлом, а інша буде поруч з ванною загального користування. То тут буде перевага, що є додаткові півсанвузлу на основному поверсі, і тоді друга спальня для дитинки комфортно буде мати особисто свій санвузол. Це ми знаходимося також у гарних розмірів кімнаті, вона також кутова, і ми особливо покажемо, що в шафі є дуже багато світла від кутового юніту. Ми все це покажемо. Ну і, звичайно, як має виглядати дитяча кімната, це те, що у неї буде ванна. По класичній розкладці у нас у мастер-бедрум має бути душ, а в дитячій або ванній загального користування має бути ванна. В цьому юніті мені подобається, що вони зробили підвищення цих всіх тумб. У них скрізь кварцеві кантертопи, гарний цей бексплеш фартух, класні додаткові сториджі і взагалі відділка в цьому юніті дуже гарної якості. Я хочу наголосити, що це забудовник Труман, а Труман будує класно. Ну і ще трошки додаткового сториджа. Тут на верхньому поверсі великих розмірів шафа, 2 спальні окремі, їх розділяє аж коридор. І тут ще буде додатково класний плюс, що пральня вся знаходиться на верхньому поверсі. Це те, що квартира може мати, може не мати, але це значний плюс саме цієї нерухомості. Давайте все ж таки про локацію. От мені так цікаво підняти тему. Ми разом зосередили увагу на Легасі. Ми зараз знаходимося з Легасі. Я би хотіла, Оксано, вас спитати, чому ця локація, чому саме цей котовий юніт, тому що от саме душа ваша в цій локації. І якщо можна, чому ця локація, і тоді порівняти її все ж таки з Белмонтом, на якому ми дивилися такі самі таунхоми. Ну, напевно, те, що коли ми тільки сюди заїхали, ми одразу тут орендували. І так як більшості сімей в Канаді шукають житло там, де вони вже обжилися, там, де вони вже знають місцевість, і особливо, якщо є діти, то малий ходить в школу, в нього тут друзі. Ну, тобто все вже тут налаштовано, все ми тут знаємо. Дуже люблю я цей район, Легасі, тут ці наші озера красиві. І взагалі оце таке спокійне, обжите місце. Це є і окраїна Калгарі, але все-таки все тут є, все необхідне, всі необхідні плази, все, що потрібно. І коли я от зайшла у цей юніт саме, що мене отут підкупило, це те, що він є кутовий і він має дуже багато ще додаткових вікон. І ці вікна виходять не в стіну, якби там от є в нас в цьому комплексі інша будівля, де коли виходить прямо в стіну. Тут виходить на вулицю, і тут відчуття такого простору. Ти дивишся в вікно, ти бачиш вулицю, школу. Ну тобто, оце мене якраз власне підкупило. У нас фактично сусіди тільки з цієї сторони, з однієї. І, до речі, сусіди так грамотно знаходяться далеко, вони за гаражем, так. Тому що вхід в нерухомість саме з сторони вулиці. Так. Тоді ви ніяким чином не перетинаєтесь взагалі з сусідами. І взагалі цей юніт відчувається ніби окремий будинок, бо ви до комплексу самого взагалі не маєте відношення. Вам як заїжджати. Як дуплекс. Да, як дуплекс. Немає сенсу заїжджати в сам комплекс, туди кудись проїжджати. Тому що ти заїхав і одразу твій перший гараж. Ти в'їжджаєш одразу в свій гараж. А яке у вас відношення до того, що школу видно з віконечка? То треба Це треба у Сашка питати. Мені дуже подобається це. Місце було в студії школи, стадіон. Ну і тут все близько, і мені це дуже подобається. Ви тільки почнете навчатися чи навчаєтесь зараз в цій школі? Ця школа взагалі є новозбудована. Вона тільки відкривається. Я думаю, що це буде з вересня 26-го. Ага. Але це є наш, бо Сашко вчиться в католицькій школі. Це є якраз наш округ. Тобто всі ті його друзі, які з ним зараз вчаться, вони прийдуть в цю школу, яка відкриється. Боже мой, то це судьба. Не всі? Ну, може, не всі. Ну, як хто хоче, але думаю, що багато перейде. Тому що це нова школа,
І вона дуже велика. Давай по секрету, хто ти хочеш, щоб сюди перейшов з твоїх друзів? Ну там багато, але ну по іменам я так не буду. Ну, а ті, хто живуть тут поруч, твої друзі. Твої найближчі друзі. найближчі Кого друзі. ти хотів би бачити в своїй школі і в своєму класі? Влад, Денис. О. Ну і все. Ні. Влад і Денис. Ну, Ніл, Майкл, тут якісь такі ще імена називає. Ніл він живе на Чапаралі, там багато хто живе на Чапаралі вже десь. Ага. Так що ну, Влад, Денис, Нік, Майк, всі сюди, всі на Легасі. Ви почули? Беріть будинки на Легасі, будуйте класну українську спільноту. Ми будемо вам допомагати в цьому рішенні. А скажи, будь ласка, ти коли прийшов і вперше побачив цю нерухомість, як тобі твоя кімната? от моя кімната дуже подобається, що там є свій туалет. Він дуже великий, там все є. І що там дуже велике вікно, і там є типа дуже удобна кімната. Гардеробна. Кімната, і там, що мені сподобалось, то що я можу поставити свій стіл і там все, що я хочу, напроти вікна. Це мені дуже Супер. сподобалось. Ви розумієте, яких ми ростимо дітей? Вони просто куди би ні пішли, наші діти будуть казати: «У тебе є в своїй кімнаті власний санвузол?» Все. А вікна в шафі? Все. Про що з тобою розмовляти? Обирайте, друзі, грамотно. Але дійсно цікавий момент. Ми прийшли сюди вперше з Сашком, і Сашко у своїй великій класній спальні одразу пішов у walk-in closet, в гардеробну, бо вона має 2 вікна, і одразу ліг там, і йому там було комфортно. За що там буде жити? Да. Ну, то уявляєте, Більше місця не треба. тобто про що казати в нерухомості, якщо дитині комфортно навіть в шафі? Бо шафа має вікна. Ми якраз зараз чекаємо гостей. Влітку до нас приїдуть наші 2 донечки, Анна і Діана, а також моя мама. І ще ми хочемо відкрити візу для Оксаниних батьків. Також їх чекаємо в гості. Та й взагалі всіх наших рідних, близьких, друзів, які знаходяться в Україні чи в Європі, ми вже маємо де приймати і раді будемо бачити вас тут. Так що чекаємо вас. Чекайте, то це треба трошки більший будинок. Дзвоніть сюди. У нас ще є час. У нас ще є час до літа його вигідно продати і піти в нон-кондо у будинок великий. З таким розмахом треба щось більше. На відміну від квартири, у таунхомі у вас буде ваш власний гараж. Він буде вміщати 2 автівки, але одна буде знаходитись одна за іншою. У вас таке може бути у підземному паркуванні вашої квартири, але то буде спільна територія з всіма власниками підземного паркування. Тут у вас ваш особистий гараж. Конкретно в цьому юніті половину цієї території можна відокремити на гараж, а половину залишити під майстерню, офіс, додаткову кімнату або ваш власний бекярд. І, власне, це буде велика перевага від квартири, що у вас тут є вихід на бекярд. На цьому бекярді у вас не буде особисто вашої території, тому що це таунхом, а не таунхаус. Будь ласка, не плутайте. Але, в принципі, у вас є і балкон тут, і ваша власна територія. Тобто ви можете поставити сюди меблі, кондиціонер, ви можете, що ви тут ще можете? Поставити стіл, смажити шашлики, у вас тут є газовий гриль, у вас тут є розетки, у вас тут є відносна прайвасі, тому, в принципі, користуватися вулицею ви можете. У квартирах ви цього не можете робити, тому що у вас там буде тільки балкон. І я вважаю, що це перевага. Скажіть, будь ласка, все ж таки, от під час переглядів ми дивилися Белмонт як район, і там трошки новіша нерухомість. Яке враження у вас залишилось від Белмонту? Я маю на увазі всі найближчі райони. Тобто це просто як сукупний термін, да? Белмонт, да? Тобто там центр просто новобудов, новий район. Тобто, скажіть, може там чогось не вистачає інфраструктурно? Чи ви от в цілому все ж таки все одно обрали Легасі? Перше, що нам не сподобалося в тому районі, це самі ці новобудові. Тобто ті таунхаузи, які ми дивилися, дуже низька якість. Ну, от, не знаю, чи це
тому що вони там 25-го року були, 24-го. Ніби по роках досить непогано виглядало, але от самі матеріали, там навіть елементарно двірні ручки, чи там поручні на сходах, чи там, наприклад, в ванні там крани, там, вся сантехніка, тут все дуже дешеве. Видно, що воно довго не прослужить. І другий момент, вже Оксана скаже за школу, за... Там... От ми думаємо наперед, що малий, йому потрібно вчитися, десь, можливо, їздити вже самому, і там немає такого сполучення транспортного. І оце було так, власне, проблемою. І ще одне те, що все-таки це такий новостворений, новобудовий, там будується все, і в цьому районі багато констракшену, багато пилюки, тому так. Поки він класний, ми навіть їздили туди, гуляли, нам сподобалось, частинки, там дуже гарні місця є, але от просто ще зараз, поки він на такій стадії тільки будівництва. Ще не до кінця обжити як Легасі, там не вистачає ще якоїсь плази, не вистачає школи. Тобто Легасі більш все-таки тут обжитий. Тобто, коли добудується той район, власне, дитинка вже піде в університет, правильно? А жити хочеться сьогодні. 100%. І ми дійсно під час вибору нерухомості ми багато розмовляли, зокрема, про цифри, бо я, наприклад, дуже люблю цифри і завжди стою за вашою спиною, так, цифри. Коли ми брали в цьому комплексі цей варіант, ми його взяли за 392, сусідній такий самий, але прямо всередині цього комплексу продався за 430. Тобто приблизна вартість цього наразі варіанту ринкова, вона і вартує десь приблизно 420-430. Так вийшло, що ми просто знайшли гачок продавця, ми зрозуміли, що їм треба продати швидко, і ми почали давити туди на ту болючу рамку, що давайте вже наші гроші, ваш позешн, день передачі ключів. І змогли вибити раніше. Тому про перспективність цього варіанту, він завжди залишиться на ринку класним, тому що ми його вже взяли за низькою ціною, він завжди близько 420 і буде коштувати. І що я хочу сказати щодо Белмонту і Легасі. На Белмонті подібних варіантів було би 5-6, а в цьому комплексі на Легасі, ось саме цей комплекс поруч прямо зі плази. Тут плаза з вікна просто видна. Продавався один юніт. І він продався, і за наступні 3 місяці іще один з'явився, а не по 5 кожного місяця. Це про перспективність і вигідний продаж на майбутнє. Я хотіла пригадати, пам'ятаєте, у нас був один день, власне, це вийшло дуже спонтанно. Ви попросили 5 переглядів, 5 різних варіантів. І я їх збудувала географічно, тобто від одного району до іншого. І вийшло так, що ми почали географічно, а закінчили по роках. І там так класно було. Історія новобудов Калгарі за 10 років. Тобто від старіших до новіших. Від старішого ми дивилися до новішого. От розкажіть про той день самі, тому що я там це знаю, я це бачу у купі, але у вас так співпало, що я поставила перегляди географічно, вийшло за роками. І що ви бачили на цих 5 нерухомостях за цей день? Це був один день переглядів. От що ми зрозуміли, що от колись, отак, можливо, і так і по ваших словах, що зараз вони швидко будують багато всього, прям штампують оці всі будинки, таунхауси, квартири. Колишні забудови все-таки було більш продумано, це для людей. Додаткові якісь там віконечка біля цієї дайнінг ерії. Там було все продумано для людей, щоб людям було там жити комфортно і затишно, і все. У сучасних будинках, я би сказала, відчуття такого, що це зроблено швидко і вузько, оці таунхауси, і таке відчуття, що ти живеш або десь там на сходовій клітці, або на якомусь коридорі, і немає такого відчуття затишку. От саме отут я це відчула, я зразу до Олега сказала, все, я хочу тут жити. Тому що тут саме мені, по відчуттях, воно мені дуже сподобалось, так що комфортно, затишно, продумано. І, звичайно, ще ми плануємо ще багато собі тут подоробляти всього трошки, але в цілому, так. Я ще так скажу, що те, що тут потрібно ще щось доробити, це навпаки ми бачимо як плюс, бо це така можливість додати цінності, вартісної цінності цьому таунхаузу, потім його вже відповідно, якщо ми приймемо рішення його продавати, можна продати буде дорожче. Тут є можливість доробити кімнату в гаражі,
під Дуже бізнес. там гарне велике вікно. Так, під бізнес з окремим ходом вікно. Я би хотіла від себе додати дуже цікаву деталь, коли ви вкладаєте в будинок щось в механічну кімнату, скажімо, міняєте вікна, міняєте сайдінг, міняєте дах, міняєте колонку опалення. От скільки ви затратили на це, стільки у вас акумулюється ціна будинку. Але все, що стосується косметики і краси, скажімо, ви зробили нову кухню, акцентні стіни, перефарбували стіни, взагалі стелю, підлогу, це кваліфікується і накопичує ціну вдвічі. Тобто вклали 20 тисяч на косметику, піднімаєте 40. Тому косметичні моменти важливі. Це робить, як правильно ви сказали, преміум статус. І робіть це. Реально, це дуже круто і стильно виглядає. Так, я хочу додати, що навіть ті квартири там, чи таунхауси, які ми бачили з акцентними стінами, то вони були прямо по максимальній вартості. Ну і так, і ми ніби хотіли там дати нижчу ціну, але типу, люди так постаралися, люди так класно зробили. Там, тобто ми хотіли давати офер, але потім люди так постаралися, це може їх образити. Тому що видно, що не вклалися в це і додали такого. Зовсім по-іншому виглядає квартира чи таунхаус. Тому так, безумовно. Тут. Да, у нас були перегляди 2 квартир, вони були Ідеальні, дуже ідеально декоровані. У них були ті самі 2 спальні, 2 санвузли, все те саме, що і інших квартир, але вони були дуже класно декоровані меблями і акцентами. І вони продавалися по 350 тисяч за той декор, який потім, під час вручення ключів, вони приберуть. За це немає сенсу сплачувати, бо покупці 90% випадків купують емоцію. Зважайте на це. Я би хотіла фінальне питання вам задати. Ви зараз власники вашої нерухомості першої в Канаді. Що би ви сказали тим, хто зараз на межі купівлі своєї нерухомості першої в Канаді? Який ваш найбільший регрет, або що би ви собі сказали рік назад, або що би ви сказали зараз покупцям? Да? От про що не шкодувати? Або про що шкодувати? От щось зі свого досвіду. Ми би, я думаю, нічого не міняли. Тобто, я і Оксані раніше казав, якщо має бути наш варіант, він буде. Тобто не потрібно поспішати. Що би я порадив від себе, це добре все прорахувати і виставити собі якусь ціль, принаймні фінансово. Тому що моргач то можна взяти і більший будинок, все можна взяти, просто потім треба платити це все. Тобто треба рахувати доходи, витрати і розуміти, щоб це краще, як на мою думку, взяти трошки менше щось, але щоб це фінансово було під силу і за якийсь час покращити свої фінансові можливості і взяти щось більше. От взяти трошки менше, а самі квартиру не взяли. Не взяли, тому що по грошах я вже порахував математику, там різниця, тобто треба рахувати. Взагалі, ідеальний варіант, якщо вже продовжувати цю тему, це взагалі без кондо-фі, вийти з кондо-фі. Тобто взяти дуплекс або якийсь будинок своєю землею, просто там вже інші цифри. Але якщо є така можливість, то, звичайно, ми б, і це наша ціль. Тобто наступне те, що ми би хотіли вже придбати за якийсь час, це, звичайно, що будинок з кондо-фі. А я, як ріелтор, бажаю вам тільки здійснення ваших мрій. Що тут ще сказати, да? Дійсно, я вам бажаю не зупинятися на місці, бажаю вам всього класного, але тим не менш, ви зараз на порозі вашої першої нерухомості, вона дійсно, це не окремий будинок, але хай вона вам дуже гарно слугує, хай, якщо ви вирішите її продавати, вона гарно продасться, хай, якщо не вирішите її продати, залишається у вас в родині, приносить вам гроші, акумулює під рент чи залишається в родині, просто хай вам з цією нерухомістю везе і щастить щодня. Дуже дякую. Аня, ми також хочемо подякувати тобі, насамперед, за твою таку високу експертизу в real estate. Ми дуже багато чого почерпнули. За твою гнучкість, швидкість. Легко було дуже працювати, тобто якісь перегляди, легко було домовлятися. Тобто ця купівля відбулася для нас так дуже легко, і це завдяки насамперед твоїй роботі, що ти зробила цей процес такий легкий для нас. Тобто ми не відчули, бо в нас там друзі, які брали моргачі, моргач, то там треба скільки всього, там то треба, там чуть не медогляд пройти. І якось так, я принаймні себе налаштував, що це буде складніше. А тут якось так пройшло все доволі легко. Так. Тому дякую тобі. Дякую. Це безцінне для мене. І я хочу сказати, якщо ви хочете купувати легко, дзвоніть. Мої контакти під описом в цьому відео, тому дзвоніть. Дякую ще раз. Дякую вам.